Всі стиви прийти, хто мав бажання. У Довгинцівському районному суді Кривого Рогу триває слухання у справі закупівлі електронних табло. Це третє засідання. Справу веде суддя Дарина Ніколенко. У залі суду – члени вільної профспілки комунального підприємства міського тролейбусу, представники ЗМІ та підозрюваний Олександр Приходько. Сторони хотіли допитати директорів фірми-виробника техніки «Грант СДВ» і компанії-посередника КБ «Інженіринг», яка продала електронні табло комунальному підприємству «Міський тролейбус». Керівник фірми-виробника у відрядженні свідчитиме на наступному засіданні. Колишнього директора фірми-продавця, який підписував угоди про купівлю електронних табло, прокуратура не опитала, каже Антон Завгородній. Під час судового розгляду зараз встановлює своє місцезнаходження. Якщо буде встановлено, буде обов'язково допитано в якості свідка. Буде сторона обвинувачена клопотати про допит. У суді дав свідчення діючий директор КБ «Інженіринг». Роман Бережець на цій посаді працює з березня 2015-го. Пояснює, що у 2014-му у КБ «Інженіринг» не працював і не був засновником. Частину компанії викупив лише місяць тому. Відповідаючи на запитання прокурора Антона Завгороднього, повідомив, кошторис бачив, коли саме компанія укладала ті угоди з комунальним підприємством, згадати не може. До мого приходу в компанію предприятие КП «Городской троллейбус» приобретало энное количество вышеуказанных вами табло у компании, которой я сейчас руковожу. Mm-hmm. Вот, с целью обеспечить, ну, я так понимаю, рентабельность, повысить свою, увеличить свой пассажиропоток и повысить социальный статус города. Можете сказати проміжок часу, коли це було програмне забезпечення встановлено на табло, які були закуплені в 2014 році? Ні, я конкретно період вам не скажу. Керівник компанії-продавця не зміг повідомити, чи дійсно ціна на електронні табло таки була завищеною. Каже, функція його фірми полягала у тому, щоб встановити на виготовлене виробником табло програмне забезпечення. Адвокат обвинуваченого Олександр Третяченко поставив запитання, чи були якісь ексклюзивні умови на виготовлення табло для Криворізького комунального підприємства. По состоянию 2014 начала 2015 року. Помимо гранатой заправлял какие-то блоки или нет? Не знаю. Пожалуйста, вы пришли в марте 2015 года, да, на должность директора. Да. Скажите, пожалуйста, по состоянию на март 2015 года, когда вы стали на должность директора, кто-то еще и заправлял какие-то блоки помимо гранатов? По-моему, нет. Суддя Дарина Ніколенко оголосила, розгляд справи продовжити 20 квітня. Суд хоче допитати свідків, які не з'явилися на чергове засідання, у тому числі і екс-керівника фірми-продавця електронних табло. Марина Яйцова, Микола Домашов, Оксана Ващенко. Новини 51-го.